Доброго дня, шановні. Сьогодні Департамент фінансів проводить три заходи. Я акцентую увагу, що це саме три заходи. Перше – це публічне представлення звіту про виконання бюджету міста за 2020 рік. Ця норма передбачена статтею 28 бюджетного кодексу та нашого бюджетного регламенту, який затверджено Одеською міською радою. Другий захід – це публічне представлення інформації про виконання бюджетних програм, в тому числі досягнення цілі державної політики у сфері діяльності, реалізацію якої забезпечує Департамент фінансів Одеської міської ради у межах бюджетних програм за 2020 рік. Також це передбачено бюджетним кодексом і нашим бюджетним регламентом. І третє – це звіт про діяльність Департаменту фінансів міської ради як виконавчого органу. Це статут територіальної громади. Я думаю, що ви були присутні на таких багатьох заходах, які проводилися нашими моїми колегами з інших департаментів та управлінь. Буду більш коротко, зупинюсь на основних моментах. Ну, перш за все, хочу сказати, що відносно першого питання, публічного представлення звіту про виконання бюджету, відбулось засідання виконкому, де був схвалений звіт про виконання бюджету за 2020 рік. І на черговій сесії, яка відбудеться на слідуючому тижні, буде це питання розглядатися і затверджуватись. На нашому сайті Одеської міської ради є проект рішення, схвалений виконкомом, і саме головне – велика детальна пояснювальна записка. В цьому році у нас завжди звіт в двох томах. В цьому році ми перевершили, у нас вже три томи. Це сам проект рішення і, ще раз говорю, пояснювальна записка. Звичайно, мабуть, можливо було ще більш детальніше, але за багатьма напрямками, наприклад, різні програми, то це будуть детальні звіти, які головні розпорядники будуть на сесії або на виконкомах звітувати. Тому основні моменти по виконанню бюджетних показників. Звичайно, основна відмінність виконання бюджету минулого року – це те, що 9 місяців виконання відбувалось в условиях пандемії. Я не буду на цьому зупинятись, тому що всі це прекрасно розуміють. І той стан, в якому була наша держава, весь світ – звичайно, знайшло відображення в тих показниках фінансових і бюджетних. І перш за все, це виконання наших планових показників. Ми не коригували бюджет, тому що нам потрібно було показати реальну картину, яка вона є. Бюджет на 2020 рік в цілому був затверджений в розмірі уточнений 10 мільярдів 777 мільйонів гривень, а виконання склало 10 мільярдів 083 мільйона гривень. Тобто недовиконано майже на 700 мільйонів гривень або відсоток 93,6. Якщо розглядати структуру дохідної частини бюджету, то ми бачимо, що основну частину складає це загальний фонд, це 7 мільярдів 801 мільйон гривень. Якраз на цьому показнику я хочу зупинитись. Тобто це той показник, це ті кошти, за рахунок яких ми не лише виплачуємо заробітну плату, інші захищені видатки, а і це кошти, які ми перерозподіляємо, а вірніше з загального фонду передаємо до спеціального фонду на видатки бюджету розвитку. Фактично до загального фонду бюджету міста надійшло 7 мільярдів 801 мільйон. Це в порівнянні з фактом 2019 року плюс 459 мільйонів гривень або 106%. Якщо порівнювати з планом, то недовиконали на 780 мільйонів гривень. З однієї сторони 106% – це такий темп росту є, але ми планували, коли формували бюджет 2020 року, темп росту 116%, тобто 10% ми не добрали. Основні джерела доходів, які
є бюджетоформуючими, це податок на доходи фізичних осіб, плата за землю, єдиний податок, який складають майже 85%. І по кожному, звичайно, цьому джерелу, ми, якщо розглядати в структурі, за рахунок яких джерел ми не виконали планові показники, то це якраз і є по цим показникам. Податку на доходи фізичних осіб не надійшло 545 мільйонів, єдиного податку 170 мільйонів і плати за землю до планових показників не надійшло 71. Але я хочу нагадати, що коли ми розглядали виконання бюджету за перше півріччя і навіть за 9 місяців, то ми, я думаю, що і міський голова цю цифру називав, ми називали цифру, що у нас недовиконання буде майже мільярд. Тобто і ми, як департамент фінансів, кожний місяць, декілька разів на місяць моніторили і дивилися, якби наші очікувані надходження. То, звичайно, з однієї сторони навіть те, що ми недовиконали не на мільярд, там, на 700 мільйонів, 300 мільйонів, це також великі кошти. І в такому стані, в якому ми були в минулому році, то це деякі позитивні моменти. Бюджету розвитку безпосередньо, бюджет розвитку у нас по дохідній частині він формується за рахунок джерел, це надходження коштів від приватизації майна, від продажу земельних ділянок не сільськогосподарського призначення і пайова участь. Фактично надійшло до бюджету 226 мільйонів, або порівняно з планом виконали на 150%. Я вибачаюся, так, що сьогодні на нашому засіданні присутній голова нашої бюджетної комісії, я коротко назву Олексія Юрійовича, я вибачаюсь, Потапський, тому що це якби в кінці хотіла сказати, що Олексій Юрійович, наприкінці року ми почали спілкуватися, але вже така у нас активна співпраця йде, тому ми запросили і ми завжди, коли проводимо цей захід, то присутній голова постійної нашої бюджетної комісії. Якщо розглядати виконання бюджету міста за видатками, то виходячи з наявного фінансового ресурсу, з тих залишків, які ми мали на початок 2020 року і за рахунок залучених коштів, у нас видатки склали 10 мільярдів 662 мільйона гривень або 93%. Якщо порівнювати з 2019 роком, то в цілому видатки зменшились на 1,5 мільярда. Але я зразу хочу сказати, чому. Тобто це не безпосередньо видатки міста, а основний, ну, якби, мінус це по субвенціям. Тому що тут цифри ми називаємо разом з субвенціями, які надходили з державного бюджету. Перш за все, це субвенція по соціальному захисту і субвенції по, ну, дитячі субвенції ми отримали, і субвенції, яку ми отримували на заклади охорони здоров'я. В минулому році ми отримували протягом всього 2019 року, а в 2020 році у нас субвенція на медичні заклади лише була в першому кварталі. І якщо ми будемо розглядати уже детально виконання бюджету за видатками, то ми бачимо, що основну частину, це 6 мільярдів, складають видатки загального фонду, 2 мільярда 600 – це видатки бюджету розвитку, і інші видатки спецфонду – 207 мільйонів. І знову ж таки, якщо порівнювати з 2019 роком, то ну, можна сказати, що у нас видатки на рівні 2019 року. Основну частину наших видатків, звичайно, займають видатки, пов'язані з соціальною культурною сферою. Ми їх називаємо видатки соціальної спрямованості. Це
видатки на утримання наших установ і закладів освіти, в тому також видатки на житлово-комунальне господарство, видатки на соціальний захист, на охорону здоров'я і інші. Ну, я думаю, що інфографіка детально нам показує, який відсоток в цілому на яку галузь у нас був спрямований. В порівнянні з 2019 роком, якщо ми розглядаємо видатки, то якщо на охорону здоров'я менше у нас, але це пояснюється тим, що я сказала, що 2020 рік у нас був не лише роком пандемії, але і другим роком реформування охорони здоров'я. І всі заклади, які надають вторинну допомогу з 1 квітня, перейшли на договори з Національною службою здоров'я України, тобто вони отримували кошти з Національної служби, звичайно, сума з бюджету зменшилась. До речі, тиждень тому ми на сайті Одеської міської ради також дали таку інформацію разом з інфографікою, ті кошти, які наші заклади охорони здоров'я отримали від Національної служби здоров'я. Незважаючи на такі проблеми, які були, ми намагалися залишити в повному обсязі, і так це було, наші видатки пов'язані з захищеними статтями. Перш за все, заробітна плата наших працівників бюджетних установ, видатки на заробітну плату збільшились майже на 400 мільйонів гривень або 13%. Звичайно, це без закладів охорони здоров'я, які отримували на заробітну плату від НСЗУ. І одним з таких основних моментів, як я вже сказала, 2020 року, звичайно, це ті заходи, ті кошти, які ми виділяли на боротьбу з пандемією, на утримання наших установ. І слідуючий слайд. Всього за рахунок бюджету міста було направлено на такі заходи 424 мільйона гривень і субвенції 26. Можна великий такий перелік, ми також періодично на сайті розміщувалися, саме куди кошти спрямовувались. І це не лише заклади охорони здоров'я, ми бачимо, що це 70% вони складають, але і інші, це й наші комунальні підприємства і значну частину виконані роботи управлінням капітального будівництва. Виконувалися роботи в минулому році і продовжується виконання в цьому році в 5-й лікарні, 8-й лікарні. І, звичайно, я хочу тут сказати слова вдячності перш за все депутатам Одеської міської ради, багато депутатів в цьому скликанні, які кошти свого депутатського фонду направили саме на укріплення матеріально-технічної бази наших закладів. Дуже багато обладнання, майже на 70 мільйонів гривень було якраз закуплено за кошти депутатського фонду. І також великі суми були направлені нашими меценатами, нашими волонтерами. Тому, звичайно, це дуже велика допомога була, і я завжди акцентую увагу, що якраз ці кошти для нас, ну не кошти, а те обладнання, та допомога, яка в натуральному вигляді була на першому етапі. Тому, можливо, хтось пам'ятає, ми кошти зразу на сесії, коли відбулася в березні місяці, виділили, але сам процес закупки того чи іншого обладнання або матеріалів або лікарських препаратів затримувався в зв'язку з тим, що спочатку не було постанови Кабінету міністрів, яка дозволяла проводити таку закупку без тендерів, а потрібно було лікувати, потрібно, щоб було обладнання в наших лікарнях, тому от якраз вчасна допомога наших волонтерських організацій, наших благодійників, це дуже була велика. Тому ще раз хочу сказати слова вдячності.
Крім того, з початку пандемії, крім таких заходів, ми розуміли, що буде обладнання, буде відремонтовано приміщення, але якщо не буде працівників медичних, то ніяка допомога не буде надаватись. Тому тут слова вдячності нашій обласній адміністрації. Вони 2 місяці виділяли нам кошти для матеріальної муніципальних доплат нашим медпрацівникам наших лікарень, які лікують з COVID. Потім, згідно розпорядження міського голови, ми і в цей час виділяємо значні кошти саме на заохочувальні виплати по всім лікарням, які сьогодні, це додатково ще і 5-та лікарня, на початку була тільки інфекційна лікарня, наші мобільні бригади, які працюють в складі комунальної установи «Центр невідкладної допомоги». І я бачу, скільки коштів було виплачено саме на такі заохочувальні. Крім того, за рахунок НСЗУ наші лікарні отримували до 300% доплат. Так. І слідуючий такий момент – це вже не по медпрацівника, ну, не медпрацівники, які з однієї сторони вони надавали допомогу, 22-й слайд, а з другої сторони це вони були, як ми говоримо, і є сьогодні на передовій, і які хворіли. Тому було прийнято рішення, знову ж таки, підтримка, і ця пропозиція була депутатського корпусу, виплачувати матеріальну допомогу. Спочатку була пропозиція лише медпрацівникам, які стаціонарі лікувались, але потім ми побачили, що багато лікуються амбулаторно, а ви розумієте, якщо амбулаторно, то це за свої кошти людина повинна купляти всі ці медпрепарати і лікуватися. Тому ми прийняли рішення на сесії, і які стаціонарно, і які амбулаторно, по 10 тисяч гривень, а сім'ям працівників, які померли, 100 тисяч гривень. І також акцентую увагу, що в минулому році були всі медпрацівники на території міста, які працюють в медичних закладах міста, незалежно від підпорядкування, або і також, якщо це наші установи, незалежно від місця реєстрації. Тому що в наших закладах, особливо молодший і середній медперсонал, це люди, які проживають не в місті Одесі. В минулому році було виплачено такої допомоги 6 мільйонів 700 тисяч гривень. В цьому році 3,5 мільйона виплачено, і на чергову сесію ми збільшуємо видатки по програмі ще на 20 мільйонів гривень. В місті Одесі реалізується, в минулому році реалізовувалось 38 бюджетних програм міських, не бюджетних, саме міських програм, на загальну суму 4 мільярди 987 мільйонів було профінансовано. Якраз це програма і по соціальному захисту, і програма здоров'я, і всі, багато у нас декілька програм по житлово-комунальному господарству, благоустрій, наша програма «Безпечне місто», програма по капітальному будівництву та інші. В 2020 році продовжувалась практика виділення коштів на реалізацію проєктів «Громадський бюджет». Було визнано 45 переможців, визначено видатки 51 мільйон гривень, і фактично це 43 проекти переможці 2020 року і ще 2 проекти переможці 2019 року. Я не буду зупинятися, тому що в пояснювальній записці детально по кожному проекту. Можливо, ми сьогодні знову ж таки у нас апаратні наради не проводяться, а штаб засідання, але можливо, ми зробимо окремо по громадським бюджетам таку більш детальну підборку і висвітлимо на нашому сайті Одеської міської ради.
Слідуючі капітальні видатки. Звичайно, при такому складному стані, який був в минулому році, нам було складно, але ми не призупиняли наші важливі об'єкти будівництва, капітального ремонту, я маю на увазі, крім закладів охорони здоров'я і все інше. Я далі зупинюсь. Всього видатки капітального характеру склали, як вже було сказано, 2 мільярда 601 мільйон гривень. При плані 2 мільярди 928. Тобто, якраз ота сума невиконання в цілому бюджету, звичайно, вона в першу чергу на 90% на йшла відображення в незабезпеченні фінансування саме капітальних видатків. Тому що видатки загального фонду – це в першу чергу наша зарплата, захищені статті ми профінансували повністю. До речі, хочу також сказати, що одним із показників виконання бюджету і в цілому роботи якраз по виконанню бюджету всіх головних розпорядників є наявність кредиторської заборгованості. Ми домоглися, що в минулому, за минулий рік, ну, протягом року не було, і на 1 січня у нас кредиторської заборгованості по видаткам бюджету міста немає. Якщо розглядати видатки бюджету розвитку, то основну суму більше 1 мільярда гривень складають видатки по управлінню капітального будівництва. Це майже 40%. На другому місці управління дорожнього господарства, потім департамент міського господарства та інші розпорядники. І я так швиденько відеоряд тих об'єктів, які були завершені, або продовжувалось будівництво, або ремонт. Це будівництво 10-поверхового будинку на селищі Котовського. Я думаю, що багато знають, що це той довгострой, як говорять, який ми в кавичках підхватили, ми Одеська міська рада, але ми отримали будинок, нам передали 17 квартир в наше розпорядження. Ну, а саме головне, що мешканці міста Одеси, у яких були великі проблеми по заселенню в цей будинок, вони вже мають свої квартири. Капітальний ремонт школи 106, капітальний ремонт школи номер 103, роботи в наших дошкільних навчальних закладах, ну, тут на картинці 145, капітальний ремонт стадіону школа 122, як я вже говорила, наша лікарня інфекційна. І, до речі, хочу сказати, що декілька років тому, коли ми, я далі зупинюсь на наших залучених коштах, тобто кредитних, коли ми вирішували питання обґрунтованості взяття кредиту, і була така пропозиція, в тому числі моя, що якраз в першу чергу направити на ремонтні роботи по інфекційній лікарні. І ви знаєте, ніхто тоді навіть не розумів, не те, що не розумів, а такої гадки не мав, що наскільки це буде актуально. Пропозиція була обґрунтована тим, що інфекційна наша лікарня, вона єдина на весь регіон, крім того, і іноді влітку із інших регіонів, я маю на увазі не Одеської області, приїжджають, що у нас курортне місто, що багато влітку і, звичайно, такі інфекційні захворювання, але, як з'ясувалося у минулому році, ми наприкінці 2019 року ввели в експлуатацію нове приймальне відділення, і наскільки це нам допомогло взяти оцей удар пандемії. На початку 2020 року ми вже відкрили ще одне відділення, і наприкінці 2020 року, тобто за один рік, ми відкрили нових облаштованих, як потрібно, два великих відділення в інфекційній лікарні. У нас, згідно постанови Кабінету міністрів, в місті визначено три опорні лікарні. Це лікарня номер 1, лікарня номер 10, лікарня 11. Лікарня номер 1, всі ви її знаєте, як єврейську лікарню, це той об'єкт, де такі великі ремонтні роботи не робились протягом останніх 100 років. І я думаю, що ви були на такому об'єкті, і ми бачимо кожного дня, як
змінює свій вигляд ця така історична будівля. І сьогодні виконуються роботи по приймальному відділенню і в перший, і в десятий, і в одинадцятий. Частина коштів невелика нам була надана з субвенції з держбюджету, а в основному це наші кошти. Ну, ми бачимо цю єврейську лікарню, ми бачимо приймальне відділення в 11-й лікарні. В минулому році також такий важливий об'єкт був введений, це, як ми назвали, мамологічний центр при нашому КНП, номер діагностичному, вибачаюсь, центру номер 6 на вулиці Зоопарковій, де проходять наші і жінки, і чоловіки можуть провести свою діагностику. Благоустрій бульвара Жванецького, продовжили ми роботу і наші роботи, пов'язані програму по заміні та модернізації ліфтів. Один такий об'єкт, на який великі кошти спрямовувались і за рахунок коштів бюджету, і за рахунок кредитних, це реконструкція нашого зоопарку. Пам'ятки охорони здоров'я, яких було зроблено багато в минулому році, продовжувалось. Це центр надання адмінпослуг в Суворовському районі та інші. Слідуючий розділ пов'язаний з наданням кредитів. Я також швиденько покажу наші кредити. В минулому році ми використали кошти минулого запозичення і кошти 2000, майже 500 мільйонів, які було прийнято рішення в 2020 році. Перш за все, хочу сказати, відсоткові ставки з кредитними договорами. На графіках ми чітко бачимо, що протягом року проводилась ціленаправлена робота. Знову ж таки, в кінці року, наприкінці року і на початку цього року вже новий склад депутатського корпусу нам в цьому питанні допомагав. І ми по динаміці, ви бачите, як у нас знижуються відсоткові ставки за кредитними договорами. Ми, як департамент фінансів, затверджуємо програму управління місцевим боргом, а потім звіт. Найближчими днями буде опублікований наш звіт про виконання програми місцевим боргом. Протягом року ми проводили таку зважену політику відносно обслуговування боргу і погашення наших боргових зобов'язань. І при можливості здійснювали дострокове погашення. Завдяки пониженню відсотків, завдяки от такої політиці і достроковому погашенню в цілому було зекономлено майже 70 мільйонів гривень коштів бюджету міста. По публічному представленню звіту в мене все. Зараз я тоді по виконанню по департаменту фінансів, як головному розпоряднику. Ну, тут ми головний розпорядник, крім свого утримання. За нами закріплені такі бюджетні програми, як якраз управління місцевим боргом, це і погашення боргу ми здійснюємо, і відсотки по боргу. І крім того, якщо розглядати діяльність департаменту фінансів як виконавчого органу, то, звичайно, я завжди говорю, що якраз наша діяльність направлена на те, щоб кожний виконавчий орган, який є в структурі нашої Одеської міської ради, здійснював свої повноваження шляхом тих бюджетних коштів, яких йому виділяється, своєчасного фінансування всіх видатків. Тому ми з цією задачею, я вважаю, домоглися виконання, тому що всі видатки фінансувалися своєчасно. Звичайно, заробітна плата по працівникам бюджетної сфери, як згідно з законодавства, два рази на місяць виплачувалась, заробітна плата нашим комунальним підприємствам, всі енергоносії фінансувалися, і отой бюджет розвитку, який ви сьогодні побачили. Також ми розглядали
розглядаємо ті заяви і скарги, які надходять. Крім того, ну, таким нашим моментом, я вважаю, це своєчасне затвердження бюджету на наступний бюджетний рік. Лише в цьому році, я маю, що бюджет на 2021 рік, були невеликі складності, тому що згідно вказівок Міністерства фінансів ми не могли його розглядати в кавичках старим складом виконавчого комітету, тому в зв'язку з виборами ми затримались. Але сам проект бюджету був своєчасно ще в жовтні місяці розміщений на нашому сайті. Тому це також дуже важливо, що ми згідно законодавства до 25 грудня, да, в минулому році це було 23 грудня, я сказала, по яким причинам. Своєчасно ми розглядаємо всі звіти квартальні про виконання бюджету, ну і, звичайно, всі рішення, які нами готуються про внесення змін до бюджету, тому що це дуже важливо. Крім того, ми регулярно на нашому сайті публікуємо звіти, інформаційні матеріали, розглядаємо щомісячне виконання бюджету і багато документів, які стосуються саме виконання бюджету. Також такий важливий показник, ми працюємо з двома рейтингами агентствами, і вони обновлювали рейтинги нам в минулому році за 2019 і 2020, перше півріччя 2020 року, де підтверджували ці рейтинги, і, зокрема, показник доходи бюджету на одного мешканця у 2020 році склали 8 тисяч гривень. Це більше, ніж в 2019 році. Також перевищують середній показник по Україні на 6,7%. Так. Відносно запозичення, ми готуємо на сесію таку детальну інфографіку по використанню коштів, кредитних коштів за 3,5 роки. Да? Ну, 17, 18, 19, за 4 роки на всі 3,5 мільярда. Вона буде розміщена, ця інфографіка, на сайті, де буде окремі об'єкти і дуже детально кожен об'єкт, скільки ми витрачали коштів саме за рахунок запозичення. Хочу лише сказати, що багато об'єктів, які були виконані за рахунок кредитних коштів, якраз їх виконання більше 80-90% було якраз за рахунок кредитних коштів. Наприклад, програма «Ліфти» у нас майже на 100% за рахунок залучених коштів. Звичайно, наші магістральні дороги, які ми ремонтували, також за рахунок коштів. І такі важливі моменти, які регламентуються законодавством, що ми йдемо в межах, ті, які передбачені бюджетним кодексом, видатки на обслуговування боргу, у нас граничний показник 10% від загального фонду, у нас за минулий рік складав чуть більше 4%. У мене все. Олексій Юрійович може доповнити, як так, новий. Дякуємо вам, Світлана Миколаївна, за таку докладну доповідь. Я б хотів прокоментувати тільки те, що дійсно, незважаючи на дуже такий тяжкий 2020 рік, Одеській міській раді, департаменту фінансів вдалося своєчасно виконувати зобов'язання, фінансові зобов'язання майже по усім напрямкам, по всім програмам. Місто продовжили розвиватися, і я сподіваюся, що і у наступному році, у наступному році ми будемо розвиватися, не стояти на місці, не зважаючи ні на пандемію, ні на які трудності. Да, безумовно, буде нелегко, але є сьогодні така досить сильна команда професіоналів і в ліце Світлани Миколаївни і зі сторони бюджетної комісії, я сподіваюся, буде підтримка майже по усім напрямкам. Дякуємо вам. Українська служба інформації, Валерія Шквала. Світлана Миколаївна,
Уточните, пожалуйста, вот, может, вы расскажете, бюджет недополучил 700 миллионов гривен. Собственно, эти же деньги на что-то планировали потратить, чего мы лишились? Вот, может, какие-то знаковые объекты, то есть на что, что недоразвили, что не построили? Ну, як я вже сказала, це якраз основна сума, яка не була виділена на заклади, на ремонтні роботи, на будівництво по управлінню капітального будівництва. Також у нас в пояснювалі є, ну, це і дороги окремі, те, що ми недовиконали, і, звичайно, ряд об'єктів. Але це не було критичним. Наприклад, майже 90 мільйонів гривень ми недофінансували наше комунальне підприємство теплопостачання. Але як недофінансували, це порівняно з тим, що було заплановано в бюджеті. Але я думаю, що всі бачили, що у нас опалювальний сезон пройшов нормально, ну, за виключенням там, якщо чи аварія, чи що, що було тепло в наших оселях. Ну, такі, отакі основні напрямки, знову ж таки, по заробітній платі, по енергоносіям наших бюджетних установ. Невелика економія залишилась, ми її перерозподіляли, але залишилась, наприклад, по освіті, там, де харчування, у нас більше 160 мільйонів коштів було виділено, але в зв'язку з дистанційною формою навчання, кошти харчування були не використані. Частина коштів, майже 27 мільйонів, була перенаправлена на якраз оці заходи і захист від пандемії, тобто для шкіл, для дитячих садків закуплялась, а частина коштів залишилась невикористана. Тобто отакі основні. Ну і знову ж таки те, що я сказала, по обслуговуванню боргу. Також ми передбачали більше коштів на обслуговування боргу, а фактично ми витратили їх менше. Скажіть, будь ласка, телеканал «Посилайк», Анастасія Ковальчук, скажіть, яка зараз сума боргу, все ж таки висить на... Так, зараз скажу, скажу. Так, зараз ми відкриємо слайд. Також я хотів прокоментувати ваше питання. Можливо, якщо б ми добрали ці 700 мільйонів, нам би не потрібно було б брати 500 мільйонів гривень кредиту у минулому році. 43-й слайд. Відкройте, будь ласка. Да, Олексій Юрійович, дякую, тому що саме 500 мільйонів якраз ми направили, спочатку у нас було один розподіл, коли вже кошти почали там надходити, ми перенаправили їх, наприклад, не були в тому заплановому обсязі виконані роботи по Преображенській новощепному ряду, ми переправили на об'єкти, які вже було виконані роботи по управлінню капітального будівництва. Тобто оце недовиконання, воно не є критичним, щоб, ну, було зрозуміло, це не те, що ми збудували чи там зремонтували і не розрахувалися з підрядними організаціями. Тобто такого не було. Ось у нас слайд, знову ж таки, в пояснювальні там детально написано і про наш місцевий борг, і про гарантований внутрішнє і зовнішнє запозичення. На 31.12 борг у нас по місту Одесі складає 2 мільярди 546 мільйонів гривень. Значить, зовнішнє, спочатку зовнішнє запозичення, всього 10, вибірка коштів була 10 мільйонів гривень. Це кредит, багато, ну, може, деякі згадують, це НЕФКО. Ми працювали з організацією, там було освітлення зроблено в деяких наших установах, і мережі були наше комунальне підприємство «Одесь місць світло». Тобто ми погасили в минулому році 3 мільйона 350 і так. І борг на 31.12 складає 2,5 мільйона. А вибірка коштів по внутрішньому запозиченню, це якраз оті кредити, що я назвала, 3,499, ну, план був 3,500, скільки там, 20 з лишнім тисяч ми не вибрали.
то погасили ми в 2018-2019 роках майже півмільярда, в 2020 році також погасили, і на 1 січня 2021 складає 2,5 мільярда. І заплатили відсотки, як я вже говорила, 339 мільйонів гривень. Ще раз хочу сказати, що це інформація достовірна, це інформація прозора, і ми кожного звіт, що квартально цю інформацію публікуємо в пояснювальній записці. Прогноза у нас ще нема, тобто ми, коли міська рада чи орган місцевого самоврядування, ну я маю на увазі будь-який орган планується, то є межа, як я вже сказала, по відсоткам обслуговування і межа по самій сумі. Вираховується, це повинно бути не більше, ніж борг і місцевий гарантований, не більше, ніж 200% від бюджету середньорічного показника, бюджету розвитку на наступні 2 роки. Ну, у нас ця межа якби достатня, тому що бюджет розвитку, як ви вже слухали, більше 2,5 мільярдів у нас запланований в минулому році і в цьому році. Питання на сьогоднішній день, можливо, буде розглядатися, скажу, тому що багато є заявок. Сьогодні є протокольне доручення, згідно з яким наші департаменти управління профільні, знову ж таки, це управління капітального будівництва, це управління дорожнього господарства і департамент міського господарства, готують свої пропозиції, свої проекти, а потім буде розглядатися спочатку на рівні виконавчого комітету, потім на рівні нашого депутатського корпусу. До речі, хочу сказати, що ми також підготуємо і на сесію таку інформацію. Наші борги, борги міста Одеси в порівнянні з боргами інших міст, це, ну, ми не будемо рівняти себе з Києвом, а Харків, місто Дніпро, Львів, тобто в нашій групі. Можу зауважити, що в цьому році місто Дніпро вже прийняв рішення більше, ніж на 3 мільярди гривень. А напрямки використання коштів – це кошти можуть бути використані лише на видатки бюджету розвитку. Тобто їх неможливо на поточний ремонт, їх неможливо на якісь матеріальні заохочення та матеріальну допомогу, а лише капітального характеру. Це придбання обладнання, це виконання ремонтних робіт і таке інше. Скільки зараз обходиться фінансування комунальне обслуговування, скільки обходиться тих приміщень, які ще не встигли продати? Я на це питання не відповім. Якщо нема орендатора і приміщення не здається в оренду і приміщення ще знаходиться в нашій власності, на електроенергію там ніхто не знаходиться, значить нічого не сплачується. Вода також. Єдине опалення, ну, в мене таких, ми не сплачуємо, зразу хочу сказати. В оренду приміщень проданих ми, зараз я подивлюсь, ми, мабуть, в пояснювальній записці це писали. Так. У нас є, скільки ми отримали коштів від приватизації та відчуження майна, від продажу на аукціонах 15 мільйонів, від викупу орендарями 80 мільйонів, всього 104 мільйони. Так, а по оренді, зараз подивимося, по оренді є сума, переліка, у нас немає, ті, що орендують. Від оренди, зараз скажу, так,
Всього від оренди в 2020 році надійшло 170 мільйонів гривень, із яких від оренди цілісних майнових комплексів – це Грегорі Арбор і Інфоксводоканал – 53 мільйона, і від всіх інших приміщень надійшло в бюджет 100 мільйонів гривень. І крім того, оренда берегозахисних споруд – це вже не по департаменту комунальної власності, а департамент. Ну, воно було в департаменті комунальної власності, да. Потім в цьому році управління інженерного захисту. Ще 16 мільйонів. Тобто сума, яка надійшла від оренди, всього 170 мільйонів. І в порівнянні з 2019 роком надходження збільшились на 21 мільйон або 114%. У нас орендна плата визначається згідно методики. Методика затверджена, по якій ми працюємо, в залежності від напрямку використання приміщення і від експертної оцінки. І індекс інфляції. Індекс інфляції у нас невеликий, тому збільшення такого великого ми не плануємо. А навпаки, якщо якісь об'єкти будуть, сьогодні планується аукціон, якщо якісь об'єкти будуть продані, то навпаки буде зменшення саме орендної плати. Якщо нема більше питань, я дуже вдячна. Думаю, що маю надію, що сьогоднішня наша зустріч буде вашими засобами масової інформації об'єктивно висвітлена в ваших засобах. І бажаю всім міцного-міцного здоров'я вам, вашим колективам, де ви працюєте, вашим всім рідним і близьким. Дякую.